Кожна дитина в Україні заслуговує на мирне небо над головою. Під таким гаслом вихованці Ужгородського дитячого садочка номер 30 відзначили День захисту дітей. Ті, хто знає справжню ціну миру, військові, які проходили службу на східних рубежах у зоні АТО, завітали до малечі на свято. Хлопці кажуть, саме дитяча підтримка, енергетика дому та щирість є найкращою підтримкою та стимулом повернутися додому цілим та неушкодженим. Діти допомагають, морально допомагають нашим військовим. Це допомагає просто-напросто якось не замикатися в собі. Я гадаю, що це покоління підросте і поведе в Україну в якісь кращі часи. Для цього дитячого садочка подібні спільні заходи – не новинка. Вихованці постійно готують обереги воякам на схід, малюнки, листи та символічні вироби. Працівники впевнені, виховувати патріотизм потрібно змалечку. Велика роль у цьому – самих батьків. Найкраще виховання для дитини – це є приклад. Малювали писанки, вихователька спекла паски, і це все ми передали у Дніпропетровську військовий госпіталь. Дитина на прикладі бачила, їм не треба було казати, що от діти, це потрібно робити. Ви б бачили їхні старання, їхні бажання. Кожен старався найкраще намалювати, але скажу вам таку річ, що у всіх дитячих малюнках домінували жовті-сині кольори. Ми були у Мукачівському госпіталі, декілька вихователів ми їздили, повезли наші малюнки. Ну і із відгуків, коли приїжджали волонтери, вони завжди розказували, що ваші малюнки були кращі за всі інші подарунки, за ту матеріальну допомогу. Якщо десь траплялося, що подарунки розсипалися, вони швиденько бігли, там по снігу збирали солдати, тому що це їх зігрівало. Це зв'язок з їхнім домом. Дитина повинна розвиватися всебічно. Ну і разом з тим залучаємо батьків, тому що ми повинні виховувати і дітей, і батьків. Діти підготували військовослужбовцям патріотичний концерт, вручили розмальоване у жовто-блакитні барви сердечко з відбитками своїх долоньок та подякували за мир на Закарпатті. А також поділилися своїми мріями про єдину неподільну Україну. Прекрасна є країна, і зветься вона гарно Україна. Багато тут живе дорослих і маленьких. Країна ця для нас одна рідненька. Так хотіла, щоб ми знову всі сміялися, і друзями були по всій країні. Я хочу, щоб ніколи не боялись, не думали про вибухи і війну. У жовто-блакитні повітряні кульки діти вклали й свої мрії та побажання. Як символ єдиної України, діти разом із вояками випустили їх у небо. А також подарували військовим жовто-блакитного голуба миру.